для того, щоб створити дійсно якісне місце для відпочинку мешканців Південно-Західного району, ми замовили цього року попередні передпроектні пропозиції з візуалізаціями в сучасних архітекторів. Пройшли дві стадії обговорення, і десь, я думаю, до кінця місяця ми вже отримаємо акт виконаних робіт з кінцевими пропозиціями, яким чином розбудовувати далі парк Подільський.